Сучасні акушери впевнені, пологи – процес природний, а майбутній матусі потрібно допомогти розслабитися та побороти біль. Адже тоді поява маленької людини на світ буде радісною та легкою. Лікар із Бразилії пропонує породіллям танцювати під час пологів. Акушер-гінеколог переконаний, що під час переїм не потрібно лежати в ліжку і стогнати від болю, а навпаки – активно рухатися. Щоб підтримати своїх пацієнток, красунчик Фернандо танцює разом із ними. Метод танців під час пологів цілком науково обґрунтований, бо сприяє виробленню гормонів, які об'єктивно полегшують больові відчуття. Лікар та його команда – ті ще жартівники. Вони не тільки весь час посміхаються, а й люблять просто потанцювати на робочому місці. Найсерйозніші речі можна робити з посмішкою.